Дяка за танки, давайте літаки. 14 лютого партнери України у 9 зберуться на зустріч, аби обговорити черговий пакет військової допомоги. На що може розраховувати наша держава на наступному зібранні і що вже зараз ми отримали чи отримаємо невдовзі. І головне, як це змінить ситуацію на фронті. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв і акцент сьогодні ми робимо на результатах «Раймштайну-8» та перспективах «Раймштайну-9». Наші гості сьогодні у студії – це Олександр Мосієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю. І Василь Павлов, мілітарний історик, керівник експертної групи внутрішніх комунікацій Міністерства оборони України. Вітаю. Отже, панове, прийнято, принаймні в ЗМІ, прийнято говорити про попередній 8-й «Раймштайн» як про танковий «Раймштайн», а про 9-й як про авіаційні. Повернімося до 8-го, але ж він не був насправді танковим. Танки надійшли трохи пізніше, тобто рішення про танки, воно надійшло трошки пізніше. Чому була така затримка? Є якась версія у вас? Ну, дійсно, треба сказати, що багато чого очікували саме проголошення 20 січня. Під це підводили західні ЗМІ, і не тільки. І про це говорилося, що воно так би мало вийти. Тобто і тиск на Німеччину зростав, і західні медіа, і політики, і українські. Всі про це говорили. І логічно було допустити. Ну, я думаю, що, ви бачите, німецький канцлер вагався, досить довго зважував всі за і проти. І, зрештою, ось рішення американського президента про те, що Сполучені Штати готові надати свої танки, воно підштовхнуло до правильного рішення, я думаю, в цій ситуації, на яке всі чекали. Ну, всі чекали від Німеччини, і це було очевидно. Але загалом, якщо подивитися на підсумки «Раймштайну», я вважаю, що вони вдалі для України. Взагалі, якщо ми подивимося на початок цього року, він вдалий для України в питанні надані зброї саме бронетехніки. Так, під зіркою бронетехніки, мабуть, війде січень місяць, тому що якраз багато рішень були присвячені саме наданню бронемашин, бронетранспортерів, автомобілів з посиленим броньованим захистом тощо. І багато рішень якраз, скажімо, багато рішень було проголошено якраз під час «Раймштайну» або напередодні. Тому, в принципі, все склалося. Та затримка, яка виникла на 3-4 дні, я думаю, що вона фатальної ролі не зіграла. 3-4 дні – це не той термін. Пане Олександре, зрозуміло, але ж от я добре пам'ятаю цю дату, і я пам'ятаю, що до цього ми як ЗМІ, а ми, ви знаєте, ми завжди любимо вішати на все ярлики, так коротше і зрозуміліше. І ми сказали, і разом з нами і громадськість повторювала, що танковий «Раймштайн» 8-й, 9-й буде авіаційний, але танкового 20-го числа танкового «Раймштайну» не було, фактично. Він стався трошки пізніше. Пане Василю, у вас є якась версія, ну, окрім позиції Шольца, чому так сталося? Ну, тобто, в принципі, все доволі таки просто. Треба називати цей «Раймштайн» не стільки танковим, скільки бронемеханізованим. Пан Олександр сказав, що були і до «Раймштайну» були проголошені рішення по наданню броньованих машин, про можливе надання танків. Скоріше за все, під час «Раймштайну» відбулися переговори. Не слід також забувати, що за декілька днів до «Раймштайну» відбулася зустріч Валерія Залужного і пана Мілі, де також, можливо, були проговорені деякі рішення. Вже безпосередньо після самого «Раймштайну» почали надходити інформацію, що будуть надані танки. Скоріше за все, про це було проговорено на «Раймштайні», плюс позиція країн, скажімо так, НАТО, які є найближчими до Росії, це країни Балтії і Польща. Я думаю, вони також відіграли свою роль про те, що вони готові надати Україні різні варіанти броньованої техніки. Плюс тут слід говорити про те, що рішення про надання танків, воно може бути озвучено і воно було озвучено. Але від самого рішення до конкретного бойового застосування, яке, скоріш за все, наше суспільство очікує набагато більше, ніж саме рішення про передачу танків, воно потребує певного часу, певної підготовки і підготовки не тільки, скажімо так, технічної, але ще й підготовки інформаційної, підготовки тактичної. Дуже багато є варіантів. Ну, от, власне, тоді постає питання про терміни. Ну, що отримаємо, ми вже розуміємо. Тепер питання, коли. От примітно, що, власне, 20 січня, в день «Раймштайну», Reuters
оприлюднило новину про те, що один із високопосадовців адміністрації США сказав групі журналістів кулуарно в інтерв'ю на умовах анонімності, що, цитую, високі американські чини радять Україні утриматися від початку великої наступальної операції проти армії РФ, поки всі поставки зброї від США і вся підготовка персоналу не будуть завершені. От, власне, а коли станеться так, що вони будуть завершені, підготовка і поставки? Як довго займе це часу? Прошу, так, це питання підготовки і логістики. Розумієте, машина має бути застосована... І логістики, не лише поставки, причому ми зараз про це поговоримо. Ну, звичайно. Ну, логістика – це цілий алгоритм дії. Це окремий рід військ у нас і в країнах НАТО. Так? І, тобто це зрозуміло чому, тому що це досить багато питань. І технічне обслуговування, не забувайте, і ремонтів, і нагляду технічного. Це ж серйозні речі. Так от, американські фахівці, вони говорять досить просто. Вони кажуть, що якщо знехтувати підготовкою танкових екіпажів, танк застосовується на 60% його ефективності. 50-60%. Питання, ми ж зацікавлені в тому, щоб використати кожну цю машину, яка для нас на вагу золота, ефективна. Раз, отже, нам потрібна підготовка. Нехтувати цим не можна. Це важливий момент. Тому, як би нам всім не хотілося, щоб вони з'явилися моментально, це все час. Друге, питання того, що зараз звучить в ЗМІ і активно проголошується на Заході, зрозуміло, що наші партнери, вони ще й іноді дмухають на холодне, розумієте чому? Тому що досвіду застосування західних танків на території України немає до сьогоднішнього дня. А про що йде мова? Про вагу. Про погодні умови, які можуть бути, як застосовані. Звідси і поставки так само. Плюс це додається. Канцлер, вибачте, не канцлер Шольц, міністр оборони Німеччини Пісторіус в коментарі для видання «Фокус», якраз після рішення про передачу танків, сказав, що орієнтовно це може бути кінець березня, поставка німецьких. Це те, що сказав, заявив міністр. Тобто ми можемо відштовхуватись від офіційної думки. Міністр оборони Волес, британський, він більш такі, скажімо, терміни називає, але теж вони прив'язані до весни. Тобто все йде на весну. Бредлі, кажуть, буде раніше, принаймні, про це. Але ось це ті рамки, тобто десь весна. І те, що нам кажуть, я взагалі не розумію, там, знаєте, у нас підхопилось деякою критикою не поспішати з наступом. Ну, правильно, ми ж маємо, абсолютно правильно було сказано, що одне справа рішення, інша справа, коли ця техніка в бойовому застосуванні, так нам треба її отримати. Вони вже її хочемо отримати, вочевидь, під якісь цілі, яке вирішить наше командування. І тому, звичайно, поки ми її не отримали, такі поради, вони абсолютно нормальні. Але чи можна брати до уваги тоді, відтак, в цій логіці, заяву, ну, чи примітку президента Зеленського, який в інтерв'ю Sky News сказав, що, наприклад, якщо танки надійдуть, ну, скажімо, наприкінці серпня, як він сказав, це буде запізно. Що це було? Це просто фраза, це якийсь дедлайн, який він поставив Заходу. Чи можна якось це трактувати? Я думаю, що ніяких дедлайнів президент України і Верховний Головнокомандувач не ставив. Він просто означає і вимальовує ситуацію, яка може скластися на фронті в будь-який момент, вона може змінитися. Плюс, знов-таки, колега вже називав там часові виміри, то тут все доволі таки просто. З історії можна згадати, що в роки Другої світової війни німці свої екіпажі для тигрів, нащадками яких є леопарди, готували 6 місяців. Радянські війська, радянське командування іноді кидало в бій після шестиденної підготовки свої танкові екіпажі. Але звідси виходила і статистика, що в Радянському Союзі вважалося абсолютно нормальним, коли один німецький танк знищувався ціною 10 радянських. Давайте не забувати про те, що танк – це не тільки залізо, це ще й екіпажі, які треба готувати. Колега також зазначив, що це і обслуговуючий персонал. І тому, коли ми говоримо про термін підготовки, ми маємо чітко розуміти, що навіть саме рішення про поставку, воно має якийсь час відтермінування, тобто воно починається раніше, переговори починаються набагато раніше. Можливо, рішення проголошується вже тоді, коли певні дії зроблені. Можливо, вже розпочата підготовка екіпажів, можливо, вже танки знаходяться в русі. Де вони будуть перебувати, як вони будуть готуватися, це вже
прерогатива нашого вищого командування. Знов таки, нам же ж немає потреби просто застосувати танки. Ми ж не маємо ці танки просто там поставити на лінії зіткнення і всі від цього зрадіють. Ні, ці танки мають виконати ті завдання, які вони, на які вони призначені. І відповідно, бойова броньована техніка так само. А призначення цих танків, ну, скажімо так, дещо інше, ніж уявляють собі наші громадяни. Це важливо, до речі. Ну, тобто, так, наші громадяни, і я, напевно, з ними, ми всі знаємо про що? Про Другу світову. Так, танки, танкові атаки і щось таке. Як воно за стандартами НАТО, я думаю, що не військові люди просто... Стандарти НАТО – це річ доволі таки умовна. Колега вже зазначив, що досвіду бойового застосування цієї техніки немає. Немає. Нема бойового застосування леопардів в Європі. Нема бойового застосування абрамсів проти російської техніки з російськими екіпажами. Так само, як не було, немає застосування Петріотів проти там Х-22 чи Х-59 в реальному бою. Тобто, все, що відбувається з постачанням зброї, все, що буде відбуватися з її бойовим застосуванням, це певною мірою ризики. І партнери їх так само прораховують. Так само, ну, не слід забувати можливості з тих чи інших причин потрапляння цієї зброї в руки ворога. Це також треба передбачити. Тому там будь-які звинувачення партнерів, що подається техніка там не в тій комплектації, там чи без якихось елементів, вони є абсолютно безпідставними. Плюс також ви зазначили, що в уяві там більшості наших громадян застосування танків це якраз там картинки Другої світової війни, картинки там епопеї Озерєва, там величезні танкові маси. Це якраз радянська схема або теперішня російська, це масоване застосування танків. Танки країн НАТО якраз були призначені для протидії ним. Вони набагато важче. Це танк, ну, можна так сказати, танк оборони, танк стримування. Це не танк прориву. А наші всі чомусь вважають, що ось буде прорив. Прорив буде, але він буде забезпечувати зовсім іншою технікою. Для цього є Бредлі, для цього є колісні, ну, не можна їх називати танками, колісні броньові машини. Тому тут буде певна комбінація, що спочатку треба стримати удар, його амортизувати, потім нанести удар в відповідь. І якраз ця комбінація цієї техніки, яка нам надходить, вона свідчить якраз скоріше про те, що обрана саме така тактика. Пане Василю, я, звісно, людина не військова, але хотів би уточнити. Тож, чи правильно з того, що ви кажете, випливає, можливо, що нам без танків, в принципі, можна обійтися з тим набором зброї, арсеналом, який нам вже поставляють? Ну, виходячи з того, яка мета ставиться, давайте не будемо забувати, що відсіч російської агресії протягом лютого, березня і більшої частини квітня Україна дала тієї зброї, яка в неї була в наявності. В нас не було західних броньованих машин, в нас не було танків, в нас ще не було західної артилерії. Тобто Україна показала, що вона вміє воювати навіть тією зброєю, яка є у нас в наявності. Тому, якщо яка буде поставлена задача, для того танки і будуть або там інша броньована техніка використовуватися. Але, в принципі, з того досвіду, який ми вже маємо, всі ми, включаючи наших партнерів, досить висока ймовірність того, що танки теж підсилять. Сильно підсилять вони потенціал. Вони підсилять український потенціал і дадуть, ну, скажімо так, правильніше сказати, багатоманітність варіантів. Тобто Україна з танками – це дещо інше, ніж Україна без танків. Україна з броньованими машинами – це інший варіант. Україна з броньованими машинами і з танками – це третій варіант. Україна з броньованими машинами, танками і артилерією різного радіусу дії – це інший варіант. Україна з наслідками авіаційного Рамштайну – це взагалі зовсім інше. Тому порівнювати слід дуже обережно. Ну, ми про авіацію ще далі поговоримо. А я чому це все питаю? Тому що от переді мною просто перед очима цитата із Washington Post 26 січня цього року. Танки –
Кожен має різні терміни поставок, унікальні логістичні труднощі. Військові експерти не впевнені, що вони, танки, матимуть вирішальний вплив на полі бою. А Збройним силам України ще треба навчити користуватися ними. Ну, це, власне, те, про що ми з вами говорили, пане Олександре. Так, що є логістичні питання, є питання навчання персоналу. До речі, серед логістики, які є проблеми? Окрім того, що танки важать більше, ніж... Дивіться, я тут просто треба сказати, що зброя, яка виділяється, вона ж виділяється, і про це говорилось раніше, під певні конкретні дії, операції, да? Орієнтовано на щось. Очевидь, розрахунок на танки і на бронетехніку свій, він теж присутній. Зрозуміло, що і при використанні їх, при веденні наступальних дій, це так само розрахунки, які присутні. Тому що танк можна використати дійсно для оборони, а можна використати ефективно і для наступу. Але танк треба використовувати злагодженою взаємодії з іншими підрозділами. Якщо ви танк використовуєте без артилерії або без підтримки, це ж зрозуміло, що це зовсім інше, якщо ви використовуєте його з артилерією або ще й з підтримкою з повітря. Тобто все має певні... Це написано, в принципі, західними оглядачами в їхніх підручниках, можливості застосування, як потрібно, як треба діяти і так далі. Вони час від часу це озвучують. Що стосується логістики? Ну, питання основне, яке полягає, це, звичайно, обслуговування. І це ремонти, можливості їх здійснення, так? І запчастини. І чому? Паливо. Чому? Ну, паливо теж. Чому запчастини робиться акцент? Ну, наприклад, танк Challenger 2 британський, він не випускається в тій версії, яка вже є. Як наслідок, немає запчастин. Чому казали так леопарди важливі? З цієї точки зору, виробники леопардів готові забезпечувати виробництво запасних частин. А це важливо, тому що йде війна, зброя використовується інтенсивно, її треба міняти. Виробничі бази і потужності, де це буде здійснюватися. Потім їх перевезення, обмежені, значить, таємниця, таємна інформація, як це робити, логістика. У нас цим справляються. Але це потребує так само певного часу для того, щоб і ворог не знав, і так далі. Тому з цієї точки зору, я думаю, що все буде нормально, а те, що потрібно часу і потрібно навчання, ну, це знову ж таки, щоб підвищити ефективність. І коротко про роль танків, бо це важливий момент. Дійсно, треба відходити від парадигми і розуміння Другої світової війни. Танки, вони використовуються для прориву оборони ворога, яка може складатися не тільки з танків, які стоять. Ми, давайте подивимося досвід, от пан Василь згадував лютий-березень. Так чим танки спалили? Артилерією і джавеліном. Чим палили ворожі танки? Так і тут. Нам що, обов'язково треба леопард, щоб знищити Т-90, чи ми можемо його знищити російські іншими засобами ефективно? Нам він потрібен для того, щоб знищити укріплення ворога, його лінії оборони. Це можуть бути фортифікаційні споруди, це якісь об'єкти, де ворог може зберігати щось і так далі. І допомогти нашій піхоті зайти туди і далі вже діяти. Ось для цього в першу чергу потрібен. А ефективність, тут розумієте, зараз наш ворог там активно вправляється і каже, от їхні Т-90. Так я вам хочу сказати, що танк навіть «Леопард-1» має прилади нічного бачення, і вони можуть вести цілодобово бойові дії. Не кожен Т-72 чи Т-80, ну, Т-90 ще, можливо, модернізовані мається з російського боку. Тобто навіть якщо уявити якісь танкові дуелі, яких менше, але вони бувають, і тут більше на стороні, скажімо, західного озброєння. Угу. Це факти. Щоб вже закрити тему танків на цей момент, останнє питання з цього приводу. Оця історія про Абрамси американські. Дивіться, Сполучені Штати заявили, що Абрамси надійдуть наприкінці року цього, 23-го, а може навіть наступного року. Що це було? Чи це була такий хід Сполучених Штатів, щоб дати поштовх європейцям на постачання танків Україні? Так, це може бути взагалі все, що завгодно. Є дуже прості речі, які чітко адміністрація Сполучених Штатів Америки, вона визначила. Вони визначили різні пакети допомоги. І відповідно, коли оголошується там черговий пакет, американська адміністрація проголошує, за якою саме програмою. Тут все чітко було сказано, що за цією програмою це не будуть миттєві танки. Це слід було відразу розуміти. Плюс, знов-таки, згадуючи історію, нас дуже полюбляють слово ленд-ліз, так ось ленд-ліз в тому вигляді, в якому там всі його розуміють в завершеному, він почав працювати через приблизно там 2-2,5 роки після його оголошення. Необхідно запустити промисловість. Ніхто до такої війни, яка є зараз, не готувався про це вже
сказали всі, і там по два, по три рази. Тому ми ж хочемо отримати ті танки, які будуть придатні для виконання потрібних нам завдань. Відповідно, знов таки, в нашому суспільстві виникає там дуже часто ситуація. Ось нам дали танки, але не ті. А там є у вас десь шість, дайте нам ще ті краще. Ні, тут так ситуація там не працює. Тому визначений танк, в нього є певні характеристики, його необхідно виготовити. Так само колега сказав про те, що ми нищили танки, той самий Т-90, не маючи ні леопардів, ні абрамсів, ні челенджерів. Тобто Україна має досвід протидії російським танкам наявною зброєю. І відповідна поява Абрамсу, це, скоріш за все, на мою думку, з одного боку, це політичний жест, а з іншого боку, це якраз демонстрація того, що і після можливого завершення конфлікту Україна буде отримувати сучасну зброю, і вона буде з цією сучасною зброєю. Говорячи про сучасну зброю, на носі, що називається, 9-й Рамштайн, і знову ж таки ЗМІ, і деякі державні діячі кажуть, що Рамштайн 9 стане авіаційним Рамштайном. Зокрема, Резніков казав це так в одному з інтерв'ю. І судячи з висловів різних там експертів і так далі, йтися може про винищувачі. Приблизно, можливо, два десятки, я не називаю цифри, це так. Які саме винищувачі? Чому всі, вибачте за французьку, вчепилися в F-16? Чому саме F-16? Чому не знаю, Рафалі чи там... Що там є ще у нас? Гріпени, Єврофайтери. Гріпени. Так. Чому саме F-16? Чому ярлик такий одразу? Ну, знов-таки, це не ярлик, це найпоширеніший літак, який зараз перебуває на озброєнні більшості країн НАТО, більшості країн світу. Є їх певні запаси. Це один момент. Другий момент – це літак, який може виконувати величезну кількість функцій в залежності від комплектації озброєння, в залежності від комплектації обладнання. Далі. Потім цей літак розроблявся спеціально для дії на умовному європейському театрі і протидії саме радянським або пострадянським зразкам озброєння. І він... якщо так можна сказати, до авіаційної техніки, набагато простіше в обслуговуванні, ніж інші, хоча це абсолютно умовна фраза. Але цей літак дійсно значно би посилив українську авіацію з одного боку, а з іншого боку той самий Гріпен не був би нам зайвим, той самий Тайфун не був би нам зайвим. Але, як і танки, це літаки зовсім вже іншого призначення, зовсім інших можливостей. Це, знов-таки, це не буде там собача свалка 40-х років, або це не буде там в бої йдуть одні старики, Льоха атакує, прикрою. Тобто такого знов-таки не буде. Так. Це зовсім інша техніка. F-16, знов-таки, у нас люди звикли там оперувати певними стереотипами. Добре, знаю, що F-16, але ще й набагато інших, багато інших літаків. Самі ці винищувачі, кілька експертів, зокрема там пан Жданов, заявляв, що вони дуже чутливі до, як це називається, покриття злітної смуги. Це правда? Це про що казав колега вже неодноразово. Авіаційний Рамштайн, він може стати авіаційним не тільки з точки зору авіації як літаків. Це інфраструктура, це аеродроми, це система навігації, це система підготовки пілотів, це постачання озброєння, постачання пального. І відповідно для того, щоб ми могли все це використовувати, ці літаки мають на щось базуватися. Абсолютно. Ці літаки треба обслуговувати, для цих літаків потрібен персонал. І знов таки, на Рамштайні можуть бути прийняті і проголошені певні політичні рішення або рішення про наміри, про можливість щось надати. Але від моменту рішення на момент підготовки воно пройде все ж таки певний час. І в тому числі цей час піде на підготовку інфраструктури.
Зараз ми повернемося до інфраструктури, але ви сказали про політичні речення. До речі, Німеччина одразу сказала ні. Ніяких F-16 не буде. Нещодавно про це сказав і Байден, відповідаючи, до речі, на питання української журналістки. Але там було дивне питання, там було, ви будете постачати? Він сказав ні, і пішов. Що це все означає? Це починається знову ритуальний танець з бубном, що називається? Ну, ви знаєте, по-перше, треба сказати, що по Абрамсам, я хочу нагадати, що десь за два тижні до оголошення рішення президентом Сполучених Штатів в Києві була делегація з Пентагону, так, і з Державного департаменту, і говорилось про те, що Абрамсів не буде в Україні. І США не планують їх надавати. Ситуація змінюється, так, і ми бачимо, і на прикладі Німеччини вона змінюється. Тобто, ми не маємо на сьогоднішній день про щось сказати категорично. Тобто, ситуація може змінюватися, тому що якщо ми можемо допустити наступний сценарій. Якщо завтра до президента Сполучених Штатів або до якогось іншого високопосадовця зайдуть люди, військові, його радники, з необхідною аргументацією про те, чому підтримати сухопутні контрнаступальні дії для української армії потрібно з повітря, для того, щоб вони увінчалися результатами, бо так пише класика, у вас має бути підтримка з повітря, артилерія, у вас має бути танки, тоді ви можете розраховувати на успішний результат. Тоді і надання танків, і передача в Україні Абрамсів і так далі, це все буде недаремно. В тому числі через різні категорії площини, історії успіху політичні, фінансові і так далі, на що зважає будь-яка демократична держава. Тобто ця ситуація може змінюватися раз. По-друге, що стосується різних технічних моментів інфраструктурних. Ну, слухайте, ви знаєте, я можу знайти досить багато причин, чому ми маємо відмовитись від того і сказати, ой, це складно, а це неможливо. Ні, я просто до того, що ви згадували, що нам не підходить там стан злітних смуг і так далі. Значить, ми повинні забезпечити, в нас є інший вибір. А в нас що, є інший вихід? Ми в таких умовах, коли ми не можемо собі дозволити сказати, та це ми візьмемо, а це так. Воно нам не підходить, у нас бетон не той, асфальт нам не підходить, ми там, знаєте, не до того готувались. Вибачте, ми абсолютно не в тих умовах і не в тій ситуації. Тому до всього ми можемо прилаштуватись. І цей досвід війни, він це показав. Я теж саме чув, що до Абрамсів багато фахівців, експертів, які кажуть, у нього авіаційне пальне, воно він багато бере. Ну так, і що тоді нам робити? Ну і що ми скажемо, змініть для нас конструкторські дані цього танку, поставити дизельні двигуни? Тобто ми в тих умовах, що ми маємо пристосуватись. І щодо авіаційного компоненту, абсолютно, чому про це заговорили? Тому що це логічно з точки зору підтримки, надання підтримки з повітря. І це розуміють наші партнери. Просто рішення політичні, рішення щодо типу літака, щодо можливості, щодо запчастин. Тому і називаються певні моделі, озвучуються в першу чергу. Але ясна річ, якщо будуть інші типи літака, знову ж таки, ми не в тій ситуації, щоб, вибачте, крутити носом і сказати, ми це не візьмемо. Ну, власне, ми того не робимо. Наприклад, от речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що нині Україна вже готується до прийому західних літаків, і мова про і навчання пілотів, і про підготовку аеродромів. І, за словами Ігната, вони будуть універсальні, вони будуть для всіх типів літаків, але з'являється питання, яким чином вони будуть захищені. Ми знаємо, з чого почалося 24 лютого минулого року, з удару по аеродромах в першу чергу. І ось такий величезний об'єкт, універсальна злітна смуга. Як його захистити? Чи має Україна потенціал і зброю для того, щоб це зробити зараз? Я от коротко відповім буквально. Ну, українські літаки зараз літають, виконують завдання в українському небі. От вам і відповідь. І знов-таки, якщо ми говоримо там про умовний авіаційний Рамштайн, то забезпечення безпеки аеродромів – це також компонента авіаційної, бойової роботи авіації. Тобто, я думаю, що це, знов-таки, це буде комплексне рішення, і ми знаємо, що вже зараз союзники і ті країни, які надають нам військово-технічну допомогу, вони проговорюють ще і збільшення компоненти ПВО. Тобто, в нас така зацікавленість до будь-якого елементу, вона така хвилеподібна, про щось сказали, щось надали, ага, воно цікаво. Потім, ну, як ви сказали на початку передачі, дали одне, давайте інше. Так само, якщо ми говоримо про авіаційну компоненту, давайте не забувати про ще і армійську авіацію, що це є гелікоптери, які не менш ефективні. Просто передбачайте мої наступні питання.
Так, абсолютно. А звідки, по-перше, звідки взявся від Великої Британії? В районі 14-15 січня були твіти, це навіть підтверджує факт-чекінг від CNN, про те, що Велика Британія начебто збирається передати нам 4 ударні «Апачі». Причому там якоїсь сучасної комплектації. Нагадаю для глядачів, що «Апачі» були взагалі розроблені для проти радянських танків, тому що всі боялися, що вони там фульським коридором полізуть. І тоді з'явився «Апачі». Куди зникли ці 4 «Апачі», котрі, значить, там десь пролетіли на обрії подій? Знов-таки, нікуди вони не зникали. Ця інформація, вона як з'явилася в інформаційному просторі, так і зникли. Джерело надання цієї інформації, воно просто його саму це повідомлення і зняло. Але тут не слід відкидати те, що це було певне тестування суспільної думки про те, а що, от, ну, наприклад, а вкинемо таку інформацію, як вона буде сприйнята. І, в принципі, її наше суспільство сприйняло дуже просто. Ну, добре, «Апачі», ну дайте 2, або там ще більше. Краще 4. Да, краще 4. Знов-таки, та сама Велика Британія, вона вже оголосила і надала Україні морські гелікоптери, які нам не менш необхідні, ніж гелікоптери, скажімо, поле бою. Як військовий історик, мілітарний історик, перепрошую, а ви можете пояснити позицію Великої Британії от зараз відносно України? Привітну, щедру, я би сказав, і не як би сказати, таку, що не забарюється. На відміну від німців, на відміну навіть від американців. Британці що, не рахують ризики? Британці, можливо, рахують ризики, як ніхто. Тому вони і надають цю допомогу. Це один момент. Момент другий, суто історичний, для Британії протистояння Росії є концептуальним і є постійним. Тобто для них в цьому немає нічого нового. Пам'ятаючи Кримську війну? Вони пам'ятають. Ну, Кримська війна – це взагалі окрема ситуація. Британці зараз втратили можливість віддати шану своїм загиблим воїнам там, під Балаклавою, під Інкерманом. Французи втратили можливість віддати почесті на Малаховому кургані. Турки втратили можливість там відвідати свої військові кладовища. Тобто Кримська або Східна війна – це взагалі там окрема сторінка. Тут слід говорити, скажімо так, про таке комплексне сприйняття. Британці, вони дуже добре запам'ятали 40-41 рік, коли вони дійсно, Британія билася одна. Наскільки це було складно. Британці дуже добре пам'ятають 44-45 роки, коли Британія протистояла нацистській ракетній атаці, нацистській авіації. І знов-таки британці, як ніхто, вдячний. Вони пам'ятають Стівена Бенкока, українця, за походженням, який збив найбільшу кількість Фау-2 в небі над Лондоном. Тобто тут дуже багато елементів. І в британців, ну, це, можливо, не зовсім історичне пояснення, таке ірраціональне. Британці завжди від певного моменту намагаються бути от на боці правди, яку вони самі собі обирають. Плюс не слід відкидати можливий британський, ну, в лапках, скажімо, комплекс імперії. Британія сама колись була імперією. Британія розуміє, що таке втрачати територію, і Британія певний час, ну, скажімо так, робила на своїх територіях, можливо, те саме, що робила Росія. От якраз переосмислення, зміна імперської парадигми і на ролі Британії показує нам те, що якщо суспільство, якщо держава бажає змінитися, вони здатні змінитися. І держава, яка колись була найбільшою імперією, на даний момент є найбільшим нашим союзником і підтримувачем нашої прагнення до волі. Головне, що держава, яка колись була імперією, зуміла перетворитися з імперії на співдружність якимось дивним, недосяжним поки що для нас чином, але хто знає, як повернеться історія. Добре, від історії до все ж таки номенклатури. Головне питання, я думаю, що важливість якого розуміють навіть, напевно, діти зараз. Це те, чи отримуємо ми ракети, і якщо так, новий пакет, то які? Які нам взагалі потрібні? Brimstone, Storm Shadow, Атакамс, що ще? Ну, такі от ТРК, знаєте, середнього радіусу дії десь, можливо, кілометрів на 500-700, тисяча кілометрів ще краще. Тисяча взагалі. Ракети, які... Я вам точно скажу, вибачте, 800 приблизно, я так розумію. Потрібні ракети, які дозволять вирішувати тактичні задачі,
оперативні задачі і, відповідно, стратегічні задачі. Тобто, знов-таки, ви абсолютно правильно сказали, які б нам ракети не надали, ми не маємо відмовлятися ні від тих, ні від тих, ні від тих. Просто, дійсно, стає проблема так званої довгої руки, яка нам потрібна для того, щоб унеможливити ось ці прямі зіткнення. Тобто, чим більше ми знищимо ворога, його логістику, його там боєприпаси до моменту вступу в бій, тим буде набагато кращим і набагато простішим для наших Збройних сил. Нам це потрібна зброя, ви бачите, все йде в парадигмі до 300 кілометрів атаки МС-ракет, ну, тому що потрібно завадити і не дати можливості ворогу наступати. Ну, це дуже часто нам маніпулюють і вкидають, знаєте, деякі там на Заході ті, хто виступає, або скептики, або кажуть, не треба, бо це буде ескалація. Ескалація. Ну, ми говоримо про те, що це удари, це захисна зброя в даному випадку. Чому? Тому що, ну, уявіть собі, якщо ворог накопичує сили десь на складах в окупованому Криму, і нам треба чимось, а ми знаємо, що там є велика кількість, і ця зброя в подальшому поїде, наприклад, кудись під Оріхів, на запорізький напрямок, звідки буде артилерія бити. Або там ракети С-300, які поїдуть під Токмак, звідки будуть удари по Запоріжжю чи по іншим регіонам, прифронтовим нашим містам. І ми маємо зброю, і в нас є інформація, точно підтверджена, що там є ця зброя, ми її можемо уразити. Зрозуміло, що ця мета, вона захисна. Це не дає ворогові накопичувати зусилля. І нехай тоді наш противник думає, ламає голову, як міняти логістичні маршрути, які труднощі при цьому, де взяти зброю, а що робити, а там ще ближче, перелаштовує свою логістику і так далі. Це вже не наші питання, це їхні проблеми, це які ми їм маємо створити. Да. Хай в нього голова буде. Да. І тоді, і ось це мало би ефективність, тому що це зриває їхні плани для наступу. А навпаки, створює перспективи для нашого контрнаступу. Бо я коли чую, ви знаєте, ось ці, чи читаю аналітику навіть західних колег про те, що це ескалація, про те, що це удари по території Росії. Слухайте, хочете, я скажу об'єктивно. Як ми можемо, маючи ракету 300 кілометрів, бити, і що ми дозволимо? Ну, вони перетягнуть це в подальші тили. Але задача, щоб вони відтягнули це в дальші тили, щоб вони розтягнули своє постачання, і щоб вони мали з цим проблеми. Угу. Ну, ось ця логіка тут працює. Справа навіть не в дальності, а в розтягнутості цього обоза. Да? Звичайно, угу. Звичайно. А скажіть, будь ласка, оцей випадок майже комічний, напевно, з точки зору такого собі просто громадянина. Оця установка в Москві на дахах, там що вони поставили? Це були панцирі? Мені було цікаво спитати військових експертів. Тут немає нічого комічного, просто треба розуміти, для чого це робиться. Дійсно, вони поставили панцирі. Дійсно, ті три панцирі, які відомо, що вони стоять, вони створюють таку певну купол над безпосередньо над центром Москви, в центрі, де перебуває Кремль. Ну, це суто такі технічні елементи. Питання тут більше в психологічному і в ідеологічному плані. Вони постійно намагаються мобілізувати власне суспільство. І тут якраз це і використовується калька Другої світової війни, або в їх розумінні Велика Отечественна, Москва, прожектори, авіація, аеростати. Тобто це зенітки на площах, тобто це мобілізація, створення картинки для... це створення картинки. Це мобілізація абсолютно внутрішнього ресурсу, це спроба втягнути Москву у війну. Тому що ви побачите, що в жодному іншому російському місці, яке там Бєлгород, там Воронеж, ніяких ПВО на дахах немає. Ніяких ПВО на дахах немає. Це якраз те, що спрямовано на безпосередньо мешканців Москви. Зрозуміло, з'ясував. А, панове, у мене залишається буквально один блок питань, і він стосується весь одного, просто одної події, яка, як я сподіваюся, станеться в майбутньому. Ми зараз дуже добре співпрацюємо з партнерами, нам постачають зброю. Чи можливо Україні налагодити випуск власної зброї? Чи можемо ми, спираючись на допомогу партнерів, почати потроху налагоджувати це? Випуск ракет. Україна, ну, тема ракет зовсім не чужа нам тут, так? А що ще ми можемо? Безпілотні літальні апарати? Ну, точно. Давайте так. Те, що Україна виробляла самостійно і в часи Радянського Союзу, і вже як незалежна держава. Це, ви абсолютно правильно сказали, це ракетна техніка різних
варіантів. Це і комплекси протиракетної оборони, і це стратегічні міжконтинентальні балістичні ракети. Україна виробляла, мала замкнений цикл танкового виробництва. Україна отримала замкнений цикл виробництва броньованої техніки, там БТР-3, БТР-4. Україна здатна створювати артилерійське озброєння, це Богдана. Україна мала і власне виробництво або виробництво по ліцензії стрілецького озброєння. Україна мала власні технології виробництва засобів РЕП, засобів РЛС. Тобто варіантів є величезна кількість. Далі буде стояти питання в тому, що нам вигідніше виробляти, що нам вигідніше закуповувати, і питання безпеки і безперебійності цього виробництва. Ну і якби підбиваючи підсумки, все ж таки ми говорили про Рамштайн. Давайте повернемося ще трохи до Рамштайну 9-го. На вашу думку, з якою позицією українській частині, українській делегації потрібно їхати туди, що вимагати і, ну я не знаю, що говорити, що заявляти? Я би апелював до західних доктрин і до підручників, по яких вони вчилися. Там все написано. Якщо їм знайти потрібні сторінки і піднести нашим партнерам або військовим, в першу чергу, і дати їм прочитати, під що ми хочемо і що ми хочемо отримати, вони прекрасно розуміють і будуть на нашому боці. Це треба доводити військовим НАТО чи військовим всім конкретної країни НАТО? Всім абсолютно. Всім треба. Вони приблизно, ну, в першу чергу, тим, у кого є досвід застосування масштабної авіації. Є такі країни, ми знаємо про які. Тобто, звичайно, що в першу чергу, тому що вони це прекрасно розуміють. Коли ми там говорили, британці хотіли промайнуло Апачі дати, тому що вони теж взяли це з класики. Вони сказали, ну окей, ми дамо танки, навіть роту, але для неї треба артилерія, ми маємо передати і підтримку з повітря. Чому? Ну так, знаєте, як в народі кажуть, бо так книжка пише. Ну відповідь очевидна. Так нас вчили, так ми розуміємо, так ця зброя має застосовувати комплексно. І це є ось те, що називається злагодження. Вони це зрозуміли. І я думаю, що в інших країнах так само це розуміння має бути присутнє. Я повністю підтримую те, що було сказано. Треба до наших партнерів апелювати їхніми ж доктринами, їхніми ж викладками, їхніми теоретичними розуміннями і в суто там військово-технічному розумінні, в тактичному розумінні, але й накладати на це, скажімо так, політичне розуміння, їх доктринальне розуміння, згадувати ті доктрини, які існували протягом там останніх 50-70 років після завершення Другої світової війни, на що вони були спрямовані. Тому що фактично все, що відбувається зараз, це таке, ну, можна сказати, трохи викривлене відображення технотрилерів Тома Кленсі, в яких він описував події протиборства країн НАТО з Радянським Союзом. А зараз це сторінки його творів, вони просто перетворилися на реальність. Тільки місцем бою, на превеликий жаль, стала територія України. Ну, дуже дякую за цю розмову. Багато речей просто прояснили, а декілька показали, на чим, куди треба думати, а про що думати взагалі зараз не треба, і на що звертати увагу теж можна поки не звертати, а на що варто. Я нагадаю всім глядачам, котрі, як я сподіваюся, з цікавістю спостерігали за цією розмовою, що в гостях сьогодні були пан Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, та пан Василь Павлов, мілітарний історик, керівник експертної групи внутрішньої комунікації Міністерства оборони України. Я дякую вам, панове. Дякую. Сподіваюся, що ще дякую. Якось поговоримо, і це вже буде, звісно, після 9-го Рамштайну. Дякую. Дякую.